Рятувальники повністю розібрали завали зруйнованого будинку у Києві, де вчора стався вибух. Мешканці намагаються дістати вцілілі речі з напівзруйнованих квартир. Без даху над головою залишилося майже 70 людей. Тим, кому нікуди йти, запропонували кімнати в гуртожитку. Утім, рішення це тимчасове. Дедалі люди житимуть, завтра буде вирішувати міськрада. Біля будинку, де вчора стався вибух, кілька десятків людей намагаються дістати свої речі. Через окно. Двері завалені. Там вже там рухнула вся лестничная площадка. Необхідні паспорта там таке, щоб хоча б ребенка одіти. Разом з поліцією, разом з рятувальниками підходять до своїх квартир. Поліція перевіряє паспорти, чи є та прописка, щоб ні в якому разі щоб не було мародерства. Рятувальники кажуть однозначно, що дім аварійний. І ви знаєте, що перший під'їзд він повністю зруйнований. Людям облаштували мінімальне харчування. Тим, кому немає де жити, ще вчора запропонували місце в гуртожитку. Завтра збереться спеціальна комісія, яка вирішить, де люди житимуть надалі і як компенсувати їм збитки. Вибух стався на третьому поверсі. Основна версія слідства – проблеми з газогоном. За фактом порушення пожежної безпеки відкрили кримінальну справу. Однак мешканці пов'язують вибух із будівництвом поруч. Розповідають, кілька місяців тому до них приходили представники забудовників і пропонували виїхати з будинку. Давайте ми вам дадимо дошку на троїчні і на оболоні там одну кімнату. Мама сказала, ні, подача по-любому зі стройки. Тобто ви не вірите, да, що це зробив газ? Да ну який газ? Це не газ. Ну якщо був би газ, було б, ну, не знаю, пожар, там би струя, газ би там перекривали. Колонки, що у мене, що вверху, ну, ціле. У мене сестра умерла тут. Поливали цвіти, і це от і рухнуло, і погибло з тієї сторони. Перевіряли газові труби, все ціле. Є вірогідність того, що туди заложили взрывчатку. Мені кажется, це все із-за стройки, тому що працівники, які були на стройці за домом, вони просто всі ушли за полчаса до взриву, техніку теж вивезли, КАМАЗи і так далі, нічого не було. Замовник новобудови – комунальне підприємство «Спецжитлофонд». Саме воно і надало людям, які внаслідок вибуху залишилися без житла, кімнати в гуртожитку. Вчора туди заселилися 23 людини. Це третина з тих, хто жив в зруйнованому будинку. Серед мешканців гуртожитку і пенсіонери. Сподіваються, що влада виділить їм нові квартири. І гроші виділять, і щоб ми, купили собі квартири. Ну хіба можемо купити? Ми хіба можемо цим займатися? Коли в нас я такі, не можу спуститися, не можу. Ми можемо вибирати, ходити, шукати квартиру, ми цього не можемо. Якщо у нас там і холодильник був, і пральна машина була, і, ну, все було. І пилісос був, і мобілка була, і все було. А тепер нічого немає, і утюг. Збирали собі на смерті, і то пропало. Нагадаю, вибух у триповерхівці стався вчора вдень. Загинуло двоє людей, шестеро поранено, зокрема одна дитина. Олексій Гомон, Роман Міхеєв. Новини на першому.